ранку приходжу до машини, а там без номерів і записка. Один у нас зараз зловмисник затриманий, другий перебуває на домашньому арешті, і їм доведено 60 епізодів вчинених таких кримінальних правопорушень. А щодо видачі дубліката на іноземний номер? Ми його зробити не можемо, так як машина зареєстрована в іншій країні. Вночі зловмисник ходив по мікрорайонам, там вибирав собі який. Знімав номерні знаки, зразу їх ховав, при цьому записував собі який номерний знак. Лише за один тиждень у хмельничан викрали 30 іноземних номерів з автівок. Сьогодні ми говоримо про те, як можна заробити гроші просто з повітря. Вітаю, в ефірі «Шахрайські схеми», проєкт, в якому ми розповідаємо про те, що може статися з кожним. У 2017 році це був дійсно такий поширений вид крадіжок з автомобілів, це крадіжки номерних знаків з автомобілів з іноземною реєстрацією. Це викликало, чому саме це було цікаво для зловмисників, тому що власник автомобіля, який загнаний там з-за кордону, виготовити номер в Україні неможливо. Треба звертатись за межі країни і там виготовляти новий номер. Бо у нас таких не виробляють, і, звісно, тоді можна викрасти номер, сховати його, залишити записку з контактними даними, з мобільним телефоном, і потім починається по телефону, торгується, за яку суму поверне зловмисник номерний знак. І при цьому номерні знаки, як правило, переховували в тому ж дворі, неподалік від автомобіля. Це може бути підвіконня, це може бути підвальне приміщення, чи біля сміттєвих баків, чи в під'їзді за якимось сміттєпроводом. І ми рекомендували, і самі прибуваючи на місце події, одразу допомагали власнику автомобіля шукати номерний знак. Там з декількох злочинів, то половину майже ми знаходили номерні знаки самі, але зловмисник також удосконалювався і придумував нові способи, щоб краще сховати номерні знаки. І кожен раз це було по-новому. Зранку приходжу до машини, а там без номерів і записка. Записка, написано номер телефону і кажуть, скиньте туди 300 гривень. Я ще не зрозумів, думав поліцію викликати, але думаю, що це 300 гривень, не жалко. Подзвонив, гроші скинув. Сказали, що за 2 години буде номер. Дочекався, чекав біля машини. Подзвонили, сказали, що зайди в сусідньому дворі і відложить на лавочці. Ну, забрав собі цей номер. У нас було вчинено близько 100 таких кримінальних правопорушень. По 60 ми особу встановили. Один у нас зараз зловмисник затриманий, другий перебуває на домашньому арешті, і їм доведено 60 епізодів вчинених таких кримінальних правопорушень. Схема була доволі проста, але кажу, що все геніально просто. Вночі зловмисник ходив по мікрорайонам, там вибирав собі який, знімав номерні знаки, зразу їх ховав, при цьому записував собі який номерний знак, де він, за якою адресою він його викрав, куди він його сховав. І кожному до дворника очищувача скла вложив таку папірець з номером телефону мобільного. І потім людина приходить, немає номерних знаків, але бачить папірець з номером телефону. Він телефонує, хоче свій номер знайти, там така розмова. Дай кошти, там поповни рахунок. І люди багато поповнювали рахунок мобільного телефону, і вже зловмисник далі перекидував ці кошти на інші телефони розкидував. А на які суми люди постраждали? Ну, по-різному це 500, 400, 800 гривень. Тобто фіксованої? Ну, так, там було в залежності від країни реєстрації. А як вони знімали номерні знаки, коли сигналізація не спрацьовувала, чи як? От, наскільки це так, просто зняти номери, так? Тому що в основному ставлять ж на сигналізацію автомобіль. Справа в тому, що рамки, які утримують номерні знаки, вони не високої якості. І там досить легенько відламується пластмаса, з якої можна зняти номера. І навіть не спрацьовує сигналізація. І ми дійсно рекомендуємо всім власникам автомобілів
прозробити отвори, закріпити на болти, на саморізи, і тоді зломиснику просто не буде необхідності і не захоче він витрачати час, адже ти ризикуєш, що тебе може хтось помітити. І він буде там зривати, де буде це елементарно зробити і швидко. Але як діяти, коли ви, прокинувшись ранком, не побачили на власній автівці номери? У поліції кажуть, що з крадіями справу мати не варто. Ну, як тільки вже таке сталося, то необхідно приділити саме час не спілкуванню з зловмисником, бо це є шахрай, і в нього на меті одне – заволодіти вашими коштами. Йому цей номер не потрібен, він його і не збирається собі навіть його забирати потім, тому що він його ховає неподалік будинку. Це треба просто приділити, взяти сім'ю, знайомих і прийтися, пошукати, знайти ті номерні знаки. Про те, як діяти, якщо ви не хочете мати справу з шахраями, і у вас зовсім немає бажання класти власні гроші у кишеню крадія. Перш за все, потрібно звернутися в компетентні органи поліції, для того, щоб зареєструвати заяву, щоб вони почали якесь розслідування чи прийняли міри. Ніколи не треба йти на якісь погодження з цими викрадачами, на їхню якусь там, не треба ніколи їм спонукати до цього. Та скільки часу знадобиться, аби відновити номер? Близько 2 годин це громадянин звертається, реєструється в електронній черзі, після чого створюється заява, він подає заяву і всі необхідні документи, чи то є перереєстрація в зв'язку з втратою свідоцтва, чи то є втратою номерного знака, чи то якесь переобладнання, чи то зміна власника. Пишеться заява, подається автомобіль на огляд, звичайно, сплачуються всі необхідні збори і платежі, які передбачені законодавством, після чого адміністратор перевіряє по базам ще раз автомобіль, на наявність викрадення, Інтерпол, єдиний державний реєстр, якщо це вважається, якщо зміна власника йде, чи відчуження взагалі будь-якого автомобіля. І після чого робиться перереєстрація в базі даних, коригується, змінюється, виміняється власник або видається нове свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу з номерним знаком. А щодо видачі дубліката на іноземний номер, ми його зробити не можемо, так як машина зареєстрована в іншій країні. Вона там стоїть на реєстрації, там видавалися ці номерні знаки. Дублікат ми їм видати не можемо, напевно, і на Україні. Тому-то їх, звичайно, треба берегти. Але вихід є. До прикладу, розкажемо схему відновлення номерних знаків на польській реєстрації. Не панікувати, нічого страшного не сталося. Викликати поліцію, оформити крадіжку номерних знаків. Це робиться для того, щоб убезпечити себе від майбутнього неправомірного використання цих номерів. Далі поліція оформить заяву, відкриє провадження, а через певний час видасть довідку про крадіжку номерних знаків. Вже у самій Польщі дублікати замовляються офіційно у спеціалізованому сервісному центрі – Ужинді. Практика показує, що краще оформляти втрату, а не крадіжку номерних знаків при виготовленні дублікатів. Процедура простіша, менше бюрократії і затрат часу. Після написання заяви в касі оплачуються послуги відновлення. Вони коштують близько 120 злотих. Через певний час, зазвичай це 3-4 дні, номери готові. Також увага! В Україні виготовити офіційні дублікати можливості немає. Всі фірми, які пропонують таке, це бутафорія. І законної сили ці номерні знаки не мають, адже кожен знак має ступені захисту від підробки. От ви не спостерігали, кого більше в черзі, жінок чи чоловіків? От приблизні ваші такі спостереження. Напевно, однаково, у зв'язку з тим, що зараз якби відмінене доручення, в кого є наявний автомобіль, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і водійське посвідчення відповідної категорії, на якій експлуатується автомобіль, експлуатує один, але
повинен отримати дублікат або перереєструвати машину тільки власник або людина за дорученням. Все. Тому таку статистику не можна привести, але, напевно, більше все ж таки втрачають жінки. А наостанок хочу сказати лише одне. Пам'ятайте, шахраї поруч.